Ну що, привіт, мої хороші. Сьогодні ми з вами зробимо ранкове прибирання на нашій кухні. Спочатку я намагаюся нейтралізувати Матвійчика, аби він не заважав, а він весь час кричить «няма-няма». Тому мама швиденько нейтралізовує Матвійчика і починає свою щоденну роботу на кухні після сніданку, коли потрібно прибрати, помити посуд, навести порядочок, щоб на протязі дня було приємно заходити до своєї кухні і насолоджуватися вже результатом своєї роботи. Ну що ж, я ще по мірі можливості буду вам коментувати, що відбувається у нас на кухні. А зараз всім приємного перегляду. Починаємо! Звісно, посуд, куди ж без нього. Посуду завжди досталь, тому що всі поснідали. Ну, всі в нашому випадку, це я та дітки. Ну, прибігла Вікуська, допомагає мамі, принесла ганчірочку для того, щоб витирати поверхні на кухні. У мене вона спеціальна для кухонь. Що далі? Милиємо газову плиту, тому що замочую я решітки, тому що вони вже досить жирні, їх потрібно негайно помити, я їх мию приблизно один раз на два тижні. От, використовую засіб Джерелія, він неймовірно класний, він класно відмиває весь посуд, жирний посуд, да, тим паче решітки. Я забризкала
рішетки цим засобом і залишаю його попрацювати, поки займаюся іншими справами. А також засобом джерелія від жиру я ще мию і свою газову плиту, свою поверхню. Також їм я замочую всі деталі. Це кружечки, самі горілки. Також замочую все, щоб воно було чистеньке та гарненьке. Забризкую саму поверхню і починаю її мити. Гарненько мити її. От, адже це неймовірно круто, чиста поверхня, блистить, все свіже, гарненьке. Ой, що ж сказати, прибирання. Таке враження, що ти тільки тим і займаєшся, що прибираєш. Якщо ти не прибираєш, ти готуєш. Готуєш. Якщо не готуєш, то займаєшся виконанням, займаєшся уроками, вивченням. Ще плюс Матвійчик весь час вимагає уваги від мами. Ой, і це все разом таке враження, що цей круговорот ніколи не закінчиться. Але нічого, ми з цим всім обов'язково впораємося. Все, мої поверхні майже чисті. Я зараз збираю засіб губкою. Губка в мене, я малася її міняти, тому я зразу її використовую і для миття самої газової плити. От, а засіб це я її буду потім залишати. От. Після чого я беру ганчірочку і витираю все ганчіркою. Гарненько натираю свою газову плиту. Дуже мені не подобається оця нержавіюча сталь. Це ціла біда, це ціла проблема. Не можу я дивитись, коли по ній розводи. Намагаюся її натерти. А скло на духовці, то взагалі моя одвічна проблема, оскільки прибігає неспіла мама натерти її, прибігає Матвійчик. Ой, і починаю ставити свої рученятка на ній. Зараз я натираю кран. От, буду діставати свої інші горілочки і кришечки. Промиваю, викладаю їх на полотенечко і продовжую працювати.
Ну що ж, і тут у нас нарешті фінішна пряма. Мама вже миє підлогу. Підлога в кухні у нас миється декілька разів на день. Мінімум це один раз, а то і два, і три рази на день. Особливо після того, як у нас Матвійчик обідає, поснідає, пообідає, повечеряє, обов'язково потрібно промити підлогу на кухні. Тому фінішний захід – це у нас миття підлоги. Що ж, на цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за те, що ви були разом з нами, що ви в нас є. Нам дуже приємна ваша увага. Дякую вам за лайки, за дизлайки, кому що подобається, те і ставиться. Але кожна ваша реакція на моє відео – це своєго роду винагорода за те, що ви разом з нами. Ну що ж, дякую. Let's go.